Новенькі, прозорі, вони мали би прикрашати наше місто та мистецтво. Кожен оцінює по-своєму. А відтак, на цих зупинках деталі частіше почали з'являтися різнобарвні написи. Здебільшого, непристойні. Чернігівців це дратує. Красиво уродують. Зачем пачкать? Это не я должен оценивать, наверное, наше руководство города. Молодежь. Кто еще? Не такие же, как мы. Вот праздники какие-нибудь есть, допустим, вот это вот чудо 19 сентября. Так описано абсолютно после этого все. Абсолютно все. Ну так а кто? Не мы же с вами идем и описываем. Я в шоке. Это уродов надо просто наказывать тех, что так делают. Покарання таки є, пояснюють у поліції. Адміністративне стягнення у розмірі понад 1000 гривень може призначити спеціальна комісія. До поліції останнім часом надходить безліч подібних повідомлень. Часто на лінію 102 телефонують аноніми. Дані матеріали направляються на розгляд до дільничної служби поліції. Правоохоронці в разі виявлення правопорушників складають адміністративні матеріали за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення встановлених правил про благоустрій міста. Матеріали направляються на розгляд до адміністративної комісії за місцем проживання правопорушника. На адміністративних комісіях розглядаються матеріали та виноситься покарання. Та поки комісії шукатимуть так званих художників, відмивати брутальні написи доведеться комунальникам. Щоправда, як і коли це робитимуть, головний комунальник пан Куц повідомляти відмовився, по-хамськи кинув слухавку.